9 грудня – Міжнародний день боротьби з корупцією. Вже 5-й рік поспіль Національне антикорупційне бюро України тримає антикорупційний фронт в Україні. Ми дуже раді в тому, що з нами разом і Національне агентство по запобігання корупції, що з нами разом Антикорупційна прокуратура, Антикорупційний суд, який протягом останнього року набирає обертів, почав виносити вироки по тим справам, які ми розслідуємо. І вся ця система довела, що недоторканих в Україні немає, і будь-хто, хто вкрав державні кошти, буде притягнути до відповідальності, незалежно від посади чи політичних поглядів. В той же самий час ми бачимо, що йдуть постійні атаки на цю антикорупційну інфраструктуру, яка лише в цьому році принесла до бюджету 110 мільйонів гривень, а взагалі економічний ефект від роботи антикорупційних органів складає більше, ніж 1,5 мільярда гривень. Тому ми, незважаючи на всі перепони, продовжуємо свою роботу, будемо працювати до кінця, і боротьба триває.